які вже під 70 років. За словами Руслана Годованого, відкритий конкурс на заміщення керівних посад – це вимога часу та суспільства. Аби зробити його максимально прозорим, обласна рада розробила спеціальне положення, покликане чітко і прозоро регулювати призначення керівників. До цього часу це положення не було визначено і неможливо було залучити громаду, громадські організації до цього процесу і, по суті, не до кінця прозоро і відкрито призначались керівники. Тому обласна рада прийняла рішення і депутатський корпус провести конкурси в новому форматі. По кожній галузі буде створена окрема конкурсна комісія, куди увійдуть депутати обласної ради, представники трудових колективів та громадськості. Вівторок газета «Житомирщина», як того вимагає закон, і сайт обласної ради опублікує всі 19 конкурсів. Після цього буде надано 30 днів для бажаючих прийняти участь у конкурсах, подати свої відповідні документи та, що є новацією, надати бізнес-план для комунальних підприємств або розвиток для комунальних установ. Після цього конкурсна комісія відбере кандидатів, які підходять під кваліфікаційним вимогам, їх збере і заслухає їх презентацію. Лише після розгляду в комісіях остаточні рішення прийматимуться на сесії обласної ради. Якщо ж там забракне необхідної кількості голосів, будуть оголошуватись нові конкурси.